як зрізати спаржу перед зимою. Як тільки спаржа закінчила вегетацію і змінила колір з зеленого на такий буро-жовтий, настав час зрізати її і готувати до зими. Це фактично період, коли вона відтягнула всі поживні речовини з вегетуючої маси в корінь, який для нас є головним пріоритетом, з якого наступного року будуть рости молоді зелені пагони на споживання. Маємо такий кущ, який вегетував весь рік. Перший рік росту він формує там близько 5-10 пагонів, і з кожним роком кількість їх збільшується. Та як в мене тут вже четвертий рік, то кущ доволі такий міцний. Підходите до свого куща, якщо у вас їх небагато, і максимально низько, з заходом в землю, зрізаєте ті пагони, що вже висохли. Всі повністю. Якщо ж у вас багато, так як у мене, наприклад, це є спаржі, то я використовую мотокосу, просто зрізаю, наскільки можливо, низько. Я, наприклад, зрізати не спішу. Чому? Тому що, як вона висохне, ця спаржа, з неї осипається доволі багато такої трухи мілкої, яка залишається на полі як органічне добриво. І плюс до того, я користуюсь добривами компанії Мівена голландської, вношу гранули по весні. І протягом сезону використовую також водорощенні добрива, вношу через краплинну ленту, для підживлення кущів. Саджу я сучасні гібриди, використовую добрива мінеральні, обов'язково полив, тому що спаржа формує дуже багато продуктової, скажімо, маси, яка йде на споживання з весни і потребує вологи. Тому, якби, проблем по якості я не маю, і хто брав у мене, купував продукцію, може підтвердити. Соковита, смачна, суперова. А хто ще не брав, то той має змогу по весні спробувати, замовити, посмакувати. В тому році початок сезону був 24-го, здається, квітня. Попередні роки так само, плюс-мінус. Тому будемо вважати, що до початку нового сезону позитивних смаколиків залишається десь порядка 5 місяців, чуть більше, ну, 160 днів. Одним словом, розказав, як зрізати і коли зрізати, візуально зрозуміли. Хто брав у мене саджанці в тому році, має бажання докупити або нові, будь ласка, на весну звертайтеся, будемо ще дозамовляти, селить. Добрива є в наявності, всі порахуємо, в залежності від кількості кущів. Підписуйтесь, ставте трошки лайки, щоб люди бачили, що вирощування спаржі, то взагалі не проблема, виростете і будете мати собі свої власні смаколики.